телеканалу «Миколаїв» продовжують новини. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. У Миколаєві на пішохідному переході автівка збила матір з дитиною. Трагедія сталася напередодні ввечері. Обидві нині перебувають у лікарні. Стан важкий. Жінка з трирічною донькою поверталася додому з дитячого садочка. Вони вже встигли перейти половину ділянки пішохідного переходу на проспекті Миру. Втім, їх не помітив водій іномарки, який їхав у другому ряду. Від удару матір з дитиною відкидає на декілька десятків метрів. У важкому стані їх забирає швидка. У жінки важка черепно-мозкова травма. Вона перебуває у комі. У трирічної дівчинки політравми. Знаходиться у реанімації Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. На сегодняшний день ребенок еще находится на искусственной вентиляции легких, вот, но состояние у него уже стабилизировалось, стабильно тяжелое. Ребенок находится в медикаментозном сне. І зранку у Миколаєві перекрито рух по проспекту Центральному. Причиною стала дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Кія» з чотирма пасажирами врізався у крамничку, потім його відкинуло до стовпа. Автівка рухалася на великій швидкості проспектом Центральним у напрямку вулиці Генерала Кирпенка. З невідомих причин водій не впорався з керуванням та зіткнувся з булочною. Як наслідок, автомобіль відкинуло у стовп. Потім транспортний засіб відлетів ще на 50 метрів. За попередніми даними, в пасажира, який перебував на передньому сидінні, перелом тазу. В однієї з дівчат, що сиділа на задньому сидінні, перелом стопи. Інша не постраждала. У водія гематоми на обличчі. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. І до подій на сході України російсько-терористичні війська продовжують порушувати мінські домовленості. Особливо гаряче було на Луганському напрямку. Вогнем із мінометів різних типів, гранатометів і стрілецької зброї накривали позиції українських захисників неподалік Троїцького. На Донецькому напрямку ворог активізувався у вечірній час. Загалом за минулу добу по усій лінії зіткнення зафіксовано 25 обстрілів. Про це звітують у штабі АТО. Особливо активно противник порушує домовленості про припинення вогню за темної пори доби. Епіцентром збройної нестабільності залишився Луганський напрямок. Тут ворог вів вогонь із мінометів різних типів, гранатометів і стрілецької зброї неподалік Троїцького і Луганського. Із настанням сутінок по декілька мін було випущено російськими найманцями біля Новоолександрівки, Кримського та Новолуганського. Зі стрілецької зброї противник провокував наших воїнів у районі Зайцевого і Сизого, а з озброєння БМП обстрілював наші оборонні укріплення поблизу Лозового і Луганського. На Донецькому напрямку ворог також активізувався у вечірній час. Зокрема, неподалік Павлополя окупанти вели вогонь зі 120-мм мінометів та стрілецької зброї. Починаючи з 18 години, загарбники інтенсивно обстрілювали з гранатометів і піхотного озброєння опорні пункти сил АТО поблизу Авдіївки, Кам'янки, Пісків та Мар'їнки, а оборонців Богданівки турбували зі стрілецької зброї. Загалом за минулу добу по усій лінії зіткнення зафіксовано 25 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. У більш ніж половині випадків українські військовослужбовці придушували вогневу активність ворога із гранатометів та стрілецької зброї. В результаті ворожих обстрілів один наш військовослужбовець отримав поранення. І до інших тем. Проблеми та шляхи вдосконалення системи освіти в умовах децентралізації обговорювала миколаївська делегація освітян на Хмельниччині. Керівники, завідувачі, заступники очільників навчальних закладів переймали досвід та ділилися здобутками під час міжрегіональної конференції. Регіони різні, проблеми однакові. Згоди дійшли освітяни з Миколаївщини та представники управління освіти Хмельницької області. Центр розвитку місцевого самоврядування став платформою для обговорення проблемних питань в цій галузі, серед яких сільські школи в процесі об'єднання територіальних громад. Проблема перша – це суттєва різниця у якості освітніх послуг, які надають освітні місцевості. І найголовніше завдання об'єднаних територіальних громад – зробити все, щоб цю різницю ліквідувати. Не остання, але й не попереду з ліквідації різниці в системі освіти і Миколаївщина. В окремих районах на заваді стає місцева влада. Через судову тяганину між депутатами та сільським головою страждає освітня галузь. Ну, заробітна плата, зрозуміло, стабільна поки що у нас є, але дивлячись на ці проекти, які ось у нас на Хмельниччині є, хотілося б, звісно, щоб це було забезпечення в нашому регіоні. Я думаю, що буде все-таки гаразд і віримо в це діло.
Близько 40% коштів з місцевих бюджетів витрачаються на галузь освіти. На Миколаївщині є громади, де процес децентралізації та об'єднання територіальних громад працює. У нас стало більше коштів виділятися на поповнення матеріальної бази школи. Ми поповнили вже кабінет біології, фізики, хімії. І громада нам придбала нові комп'ютери. У нас в школі 2 комп'ютерних класи. У кожному класі у нас є плазмовий телевізор. Але далеко не у всіх сільських школах. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом учнів миколаївських шкіл ознайомили з професією кухаря-кондитера. Презентували хлопцям та дівчатам спеціальність на майстер-класі. Захід організували на базі обласного центру зайнятості. В рамках тижнів професійних майстер-класів учнів знайомлять з представниками різноманітних спеціальностей. Ми повинні не тільки знайомитися з самими професіями наших молодих людей, а саме з тими людьми, які дійсно професіонали, вони можуть передати свої навички, і діти зможуть переконатися, що дійсно ця професія, ця чи інша професія цікава, можливо, вона їх зацікавить, і ми зможемо надалі уже мати молодих фахівців. Цього разу відвідувачів ознайомились з професією кухар-кондитер, розкривали школярам секрети спеціальності майстри професійного промислового ліцею. Де будемо представляти прикраси з мастики молочної, а також наш майстер виробничий начинець з професії кухар буде виробляти прикраси з овочів за допомогою приладдя карвінг. Серед відвідувачів майстер-класу – школярка Олена. Ділиця зацікавилася сьогоднішнім заходом, бо дуже полюбляє готувати. І у майбутньому планує стати кухарем. Мені ця професія дуже цікава. Я хочу дуже сильно стати кулінаром. И поэтому я сюда пришла. Мне просто интересно посмотреть, что будут делать, ну, кулинары, посмотреть и чему-то научиться от них. Такі майстер-класи відбуватимуться протягом 2 тижнів. Наступного разу школярів та тимчасово безробітних ознайомлять з професією поліцейського. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Країна необмежених можливостей. Конкурсну програму під такою назвою влаштували вихованці Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 6. Тут навчаються діти віком від 3 до 17 років, які мають вади слуху. Усього 113 вихованців. Захід приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Учні зустрічали гостей із піснями і танцями. Кожному учаснику видали спеціальний квиток до чарівної країни необмежених можливостей. Такий захід, який ми назвали «Подорож до країни необмежених можливостей», тому що наші дітки мають статус дітей з обмеженими освітніми потребами, ну, особливими потребами, обмеженими можливостями. А ми хочемо показати, що насправді вони мають необмежені можливості, якщо їх підтримати, дати їм турботу та допомогу. Президент школи, восьмикласниця Аліна Горбачова, розповідає, святкову програму готували всі разом та намагалися вигадати цікаві конкурси. Да, мені дуже подобалося свято. Організували дуже довго і думали, як правильно організувати, і щоб було все красиво, і щоб всім гостям було приємно. Організатори заходу зазначають, головна особливість розважальної програми – інтерактивність. Гості стали частиною сценарію, брали участь у конкурсах, танцювали та вивчали мову жестів. Серед запрошених – люди, які можуть чути – журналісти, художники та депутати. Дуже цікавий, дуже неординарний, дуже незвичайний. Це незвичайний концерт, незвичайний захід. Це дуже цікаво і дуже цікаво грати, спілкуватися з дітьми взагалі, і тим більше дійсно те, що це дуже легко і вивчити мову, і спілкуватися з такими людьми, це не важко, і такі заходи це яскраво демонструють, це дуже добре. Організатори підкреслюють, подібні заходи допомагають дітям із вадами слуху знайти своє місце у світі звуків, яких вони не чують, та зрозуміти, що вони такі, як усі. Я бажаю все найкращого вам, щоб у вас все було найкращого попереду. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді і побачимось.